вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини і далі коротко про головні події дня. У Тернополі вшанували постраждалих від аварії на Чорнобильській атомній станції. Жіноча консультація номер 1 другої міської комунальної лікарні отримала нове обладнання вартістю 1 мільйон гривень. Тернопільщина увійшла до п'ятірки областей з найнижчими показниками індексу здоров'я. 27 декоративних дерев та 100 чагарників висадили у Тернополі у волонтерському сквері на площі Героїв Євромайдану. 98 учасників з усіх областей України приїхали у Тернопіль на чемпіонат ДСНС України з поліатлону. У Тернополі відзначили 32-гу річницю з дня аварії на Чорнобильській атомній станції. В області проживає більше 42 тисяч осіб, які потерпіли внаслідок катастрофи. Згадати усіх постраждалих від аварії тернополяни прийшли на мітинг реквієм до пам'ятника жертв Чорнобильської аварії та ядерних випробувань. Коли вибухнув реактор на Чорнобильській АЕС, Петру Качинському було 26. Його, як солдата, відправили ліквідовувати пожежу на атомній електростанції. Чоловік розповідає, швидко зібрався і виїхав вночі. Вдома залишив дружину і двох маленьких дітей. Ніхто не питав нічого. Вечором зібрали, ранком поїхали. Там радіації ти не відчуваєш. От то, що горло перечило в горлі. А так більше нічого. Ти не відчував, ти не бачиш, радіації не видно. Наслідки. Ой, ліпше давайте не буду. Василь Дорож гасив пожежу на атомній електростанції, коли йому було 25 років. Чоловік каже, їдучи туди, про небезпеку не підозрював. Розповідає, досі пам'ятає страшні картини, які побачив там. Коли я їхав, я не усвідомлював того, що я побачив там. Перед Європою це було. Ніхто нічого не попереджував, що там це їхав виконувати свої службові обов'язки. По сумлінні долі і по наказу поїхав, що треба було допомагати, рятувати, ліквідовувати. Олександр Даркач у своїх 21 був заступником командира роти пожежних машин у Чорнобилі. Каже, коли стався вибух на АЕС, організовував пожежогасіння. Тепер займається соціальною роботою. Очолює спілку інвалідів Чорнобиля. Чоловік розповідає, зараз держава мало уваги приділяє особам, які постраждали внаслідок катастрофи. Це і не виплата законних пенсій, не виконання своїх зобов'язань по лікуванню цієї категорії осіб. На жаль, пенсія учасника ліквідації наслідків аварії зараз категорії 2, вона трошечки менше стипендії студента вищого навчального закладу. До 1 жовтня це було 949 гривень, отримав учасник ліквідації наслідків аварії. Олександр Деркач зазначив, часто чорнобильці подають позови до суду, щоб добитися допомоги від держави. Каже, попри рішення Феміда на користь людей, органи держвлади не виконують зобов'язань. Голова спілки інвалідів Чорнобиля також зазначив, що зараз намагається співпрацювати з місцевою владою. Загалом ми зверталися з тим, щоб збільшити пенсійне забезпечення для чорнобильців, для того, щоб по великому рахунку вони отримали достойну пенсію. Я знаю, що це звернення було не тільки з нашої області, з багатьох інших областей. І я думаю, що найближчим часом Кабінет міністрів візьме це до уваги. І ці питання, якраз такі прогалини на пенсійному забезпеченні чорнобильців, в основній своїй масі воно буде вирішено. Голова спілки інвалідів Чорнобиля Олександр Деркач також додав, якщо влада й далі не зважатиме на їхні прохання, діятимуть радикально. Марта Жураваль, Андрій Прокопів, новини. У Тернополі на час травневих свят працівники Нацполіції та підрозділи ДСНС переходять на посилений варіант несення служби, каже начальник головного управління Національної поліції в області Олександр Богомол. Особливу увагу звернуть на масові зібрання людей та місця відпочинку. Посилені будуть також наряди на дорогах Тернопільщини. 4 вихідних дня, святкові дні, як і 1 травня, так і 9 травня, тому поліція буде працювати над основним завданням, яке є в поліції, це безпека наших людей, безпека громадян. Поліція Тернопільщини буде переведена на посилений варіант несення служби, тобто кожен день відповідна кількість працівників поліції буде заступати на чергування, додаткові сили і засоби будуть виконувати ті функції, які необхідні. А саме ми в першу чергу будемо звертати увагу на безпеку майна громадян, помешкань громадян, додаткові мобільні групи, як і поліцейських форм, так і поліцейських в цивільній формі, будуть
працювати по місту Тернополю, а також по великих населених пунктах, які є на Тернопільщині. Жіноча консультація номер 1 другої міської комунальної лікарні отримала нове обладнання для діагностики вагітності та її ускладнень. Ультразвукове устаткування придбали у рамках проєкту громадського бюджету «Допоможи малюку народитись здоровим». На це витратили майже 1 мільйон гривень. Тернополянка Тетяна на 33-му тижні вагітності. Жінка чекає на другого хлопчика. Щоб переконатись, що із розвитком малюка все гаразд, проходить УЗД уже вдруге. Враховуючи те, що поставили новий УЗД-апарат, ну, для вагітних це стає набагато краще, набагато оптимальніше, тому що нове обладнання, вона допомагає краще подивитися дитину, краще забезпечити належний УЗД-контроль і, відповідно, забезпечити належне проведення вагітності. Спокійнішою вийшли. Так. Автор проекту «Допоможи малюку народитись здоровим» Ольга Сидорчук вважає, саме цей діагностичний апарат УЗД допомагатиме народжуватись малюкам здоровішими і покращить якість діагностики порушень стану плоду, сприятиме вчасному лікуванню. Дуже активно голосували наші прихильники, і проект набрав найбільше голосів, більше 1000 голосів. Відповідно, виділилися кошти, і на сьогодні тільки є квітень місяць, але проект вже цей реалізований і придбаний новий апарат УЗД сучасний. Апарат УЗД є створений для того, щоб діагностувати проблеми з вагітністю, проблеми плода, новонародженого і порушення, які можуть бути під час вагітності. Відповідно, чим краще його діагностувати, чим швидше його діагностувати, тим можна швидше зреагувати на порушення, їх пролікувати і допомогти дійсно малюкові народитись здоровим. У перинатальному центрі другої міської лікарні щорічно народжують більше 3000 жінок. Усі вони двічі протягом вагітності мають проходити УЗД-скринінг. Порушення, пов'язані з вагітністю, порушення з плацентою, з водами, буває частіше, звичайно. Ми дуже задоволені, що ми отримали цей новий сучасний ультразвуковий сканер, тому що він допоможе нам в нашій роботі. Безумовно, картинка краще, візуалізація обстежуваних органів набагато краще, і ми сподіваємося, що ми зможемо якісніше обстежувати наших пацієнтів. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. У Тернополі представили результати дослідження «Індекс здоров'я Україна-2017». Завдяки цьому соціологічному дослідженню вдалося визначити, наскільки громадяни, зокрема нашої області, задоволені медичною допомогою, чи звертаються до лікарів у випадку хвороби, скільки витрачають на ліки. Ці дані мають допомогти краще зрозуміти ситуацію на місцях, порівняти її з іншими регіонами та вчасно реагувати на виклики. За словами директора програмної ініціативи «Громадське здоров'я» Вікторії Тимошевської, Тернопільщина увійшла до п'ятірки областей з найнижчими показниками індексу здоров'я. В Тернополі і в Тернопільській області, тому що це дослідження по всій області, найвищий показник витрат на ліки. Тобто в середньому тернопільська родина витрачає десь понад 1100 гривень на місяць на лікарські засоби. Це, звичайно, таке середнє значення, тобто це і ліки, які вони купляють самостійно, самолікування і ліки, які їм призначив, наприклад, сімейний лікар чи дитячий лікар, або після лікування в стаціонарі, якщо протягом останніх 12 місяців вони зверталися за медичною допомогою. Середньо такий показник в Україні складає 610 гривень. Тобто, в принципі, тернопільчані витрачають вдвічі більше грошей на ліки, ніж в середньому буде в Україні. Причому ця тенденція зберігається вже 2 роки поспіль. Тернопіль стане першим містом, яке відмовиться від маршруток і перейде на сучасні автобуси та удосконалену електронну систему оплати за проїзд. Про це повідомив керівник управління транспорту і зв'язку міської ради Ігор Мединський. Реалізувати програму розвитку громадського пасажирського транспорту планують до 2020 року. Підстави для того, щоб змінити громадський пасажирський транспорт на якісніший, комфортніший, однозначно є. Зрозуміло, що одним махом це зробити і в дуже короткий період часу це неможливо, що це поступово буде реалізуватися. Зараз йдуть пошуки всього того, що я тільки що попередньо перерахував. Це територія, це приміщення технічні, це приміщення адміністративні, це апарат, який має обслуговувати цю транспортну компанію. Далі ми хочемо залучити кошти не тільки місцевого органу самоврядування, але ми хочемо
хочемо, тобто бюджетні, а ми хочемо залучити і інших інвесторів. Програма була прийнята в 17-му році на 18-20 рік, розвиток громадського пасажирського транспорту. І зрозуміло, що під програму були, в програмі були закладені кошти. Зараз цьогоріч ці кошти, певна частина вже є передбачені бюджетом. І я думаю, що якщо програма до 20-го року, я думаю, що ми її виконаємо. У Заліщиках напередодні відкриття туристичного сезону зібралися мандрівники, бізнесмени, представники відділу туризму області, щоб вирішити проблему прибирання та маркування маршрутів на Дністрі. Київські партнери з Української асоціації активного та екологічного туризму запропонували на розгляд туристичний грінвейс-проект для об'єднаних територіальних громад. Детальніше у сюжеті. Ключові питання – прибирання відрізків території від Устя Зеленого до окопів протяжністю 250 кілометрів. Для цього потрібні кошти, інвентар. У Національному природньому парку Дністровський каньйон, каже його директор, люди працюють на ентузіазмі, збирають благодійні внески, щоб купити катер, контролювати порушників. На протязі 4 років ми почали контролювати стоянку, яка є в остечку, і десь пробували просити милостиню затемне, що ми збираємо мусор після сплавників, розчищаємо стояночку, ну, зробили їм 4 альтаночки, зробили місце для вогнища і так далі, і тому подібне. Це все на ентузіазмі, це все своїми силами, це держава не фінансує. На пропозицію Михайла Шкільнюка, щоб кожен турист платив 5 гривень внеску за підтримання порядку, учасники обговорення відреагували полярно. Одні вважають, що це замало, інші навпаки відмовляються платити взагалі, бо туристичні стоянки соціальні. Було б добре, щоб ваша функція більше максимально охоплювала. Ну, нема тих можливостей, і хто від вас вимагає? Я вимагаю, сплавщики вимагають, адміністрація чи ті, що зверху стоять. То хто вимагає, нехай дають гроші, та й все. Якщо не вимагають, то є активісти, які так само стараємося щось зробити. На обговоренні новий грінвейс-проект «Прадавній велет. Розвиток зеленого туризму в ОТГ». Його автор Сергій Підмогильний. Проект охопить Борщівський, Монастириський, Бучацький, Заліщицький і Чортківський райони. Наш земляк понад 20 років у туризмі, працюючи в Києві, налагоджує партнерські стосунки з туристичним Тернопіллям. Ми домовилися це насамперед в цьому році зробити дві пілотні, промаркувати, прознакувати дві пілотні ділянки в долині Стрипи і в долині Серету, на яких ми зможемо показувати, як правильно розвивати інші частини Дністровського каньйону. Друге, що ми обговорювали, це необхідність підняття іміджу національного парку. Для цьогорічного сезону облаштують дві стоянки – Червона гора Берем'яни, урочище Циклівка, Іване Золоте. У Національному природньому парку Дністровський каньйон готується до акції «Зачисті береги». Де школярі, де різні організації прибирають берег річки Дністер. Це проводиться і весною, і осінню. І хотілося б, щоб ваша совість задумалася над тим, що, можливо, не гарно, коли діти прибирають за вами. До громадського обговорення приєдналася заліщицька активістка, фотохудожник Лілія Бурдейна-Домарат. Вона запевняє, з командою однодумців обов'язково візьме участь в акції «Зачисті береги». Втім, Лілія разом з сестрою і племінником щодня на піших прогулянках прибирають схили Дністра. Проблема довкілля, чистоти довкілля завжди була актуальною, і мені здається, що вона в більшості залежить від виховання людини, до якого виховання привчають батьки своїх дітей. Так дітки виростають і повторюють ті вчинки, яких їх навчили батьки. Арсенчик наш в рік і 8 місяців бере лопатку, бере кульочок і підбирає все сміття і несе все в смітник. Заліщики, оглядовий майданчик, парк молодіжний. З цього місця відкриваються дивовижні краєвиди на Дністер. А за парканом внизу утворюється хронічний щоденний смітник. І утворюють його ті, кому важко пройти 2 кроки до будь-якої лавочки, біля кожної з яких є смітники. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. 27 декоративних дерев та 100 чагарників висадили у Тернополі у волонтерському сквері на площі Героїв Євромайдану. Волонтери, учасники акції, зазначають, перш за все роблять це для осіб, причетних до воєнних дій на сході України. Як на мене, це дуже хороша ідея, що
посадивши ці дерева, вони колись поростуть і за декілька років сюди прийдуть інші люди, тернополяни, і будуть знати, що ці дерева посадили волонтери. Скажімо так, саме таким знаком ми залишимося в історії Тернополя і Тернопільщини. Приємно було, щоб були тут і добровольці, ті, що перші пішли захищати Україну, розумієте? Ну, бачите, на жаль, дуже мало волонтерів, ті, що дійсно залишились в строю. Я розумію, всі вже змучені, п'ятий рік війни, але дуже приємно, що пам'ятають про волонтерів. Бачите, сквер зробили для волонтерів. Приємно, що запросили на посадку, на висадку цих дерев. Висадження декоративних дерев та кущів відбулося у рамках двомісячника благоустрою. Це завершальний етап реконструкції площі героїв Євромайдану у Файному місті, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Олег Соколовський. У виборі дерев, зазначає, брали участь особливості місцевості, а також кольорову гаму насаджень. В самому центрі знаходиться головна композиція, де ми висаджуємо найголовніше дерево номер один – це катальпа північна. І це буде головне волонтерське дерево. І потім далі будемо писати всі інші. Тут буде і золотий дощ, тут буде і кипарис болотний, тут буде і кульовидний туя. Тобто унікальні дерева, які в нас дуже рідко зустрічаються. Дев'яносто 98 учасників з усіх областей України приїхали у Тернопіль на чемпіонат ДСНС України з поліатлону. Протягом 2 днів вони змагаються у стрільбі з пістолета, плаванні, легкій атлетиці та бігу. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Перший етап змагань – спортивна стрільба з пневматичної зброї. Кожен з учасників здійснює 10 залікових пострілів. Рятувальниця з Тернополя Анастасія Бобер каже, її команда налаштована на перемогу. Змагання із спортивної стрільби у тирі. А сьогодні під час відкриття зібралося чимало команд зі всієї України, чимало учасників, достойні спортсмени. Всі настроєні дуже оптимістично. Поліатлон – це сукупність видів спортивного багатоборства, до якого входить біг на короткі та довгі дистанції, плавання, стрільба з пневматичної зброї, силова гімнастика. Після стрільби учасники боролись за першість у плаванні. Жінки долали дистанцію 50 метрів, чоловіки – 100. Учасниця змагань з Вінниці Наталія Угриш-Теребинська, 12 років, професійно займається плаванням. Розповідає, серед суперників були як підготовлені спортсмени, так і любителі. Своїм результатом задоволена. Більше, напевне, в бігу більш підготовлені, тому що плавців мало в нашої структури і мало хто професійно займається. Третій етап – це змагання з бігу на різних дистанціях. Учасники демонструють такі якості, як лучність, швидкість та витривалість. Чемпіонат дає можливість перевірити фізичну форму надзвичайників та випробувати свої сили, каже начальник управління ДСНС України у Тернопільській області Віктор Маслей. Відбувається республіканський чемпіонат з поліатлону серед підрозділів ДСНС України. В програмі чемпіонату включається 3 види спорту – це стрільба, плавання, а також біг. На змагання прибули всі області України, а також навчальні заклади системи ДСНС. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, новини. Це всі новини на сьогодні. Побачимось.